Всім привіт, мене звати Михайло Вовтрюк, і сьогодні ми готуємо хот-доги з рваною свининою. Нам для цього треба чеддер, самі булочки, наші карнішони, цибулю, ну і, звичайно, свинина. Поїхали! Як ми нарізаємо нашу цибулю? Все дуже просто. Навпіл, і одна половина в нас буде для запікання, а інша для маринування. І ми маринуємо нашу цибулю оцетом яблучним 6%. Для чого ми маринували цибулю? Для того, щоб вона втратила свою гіркоту. А карнішони ми будемо нарізати кільцями. А зараз ми змащуємо нашу свинину сіллю, цукром, чорним перцем, перцем чилі, карі і кміном. А щоб ці спеції краще розкривалися, ми додаємо олій. І залишаємо нашу свинину на 15 хвилин. Ту цибулю, котру ми не маринували, ми кладемо вниз на наш пергамент, а потім вже свинину. А тепер запаковуємо нашу свинину у фольгу так, щоб всі смаки та аромати залишалися всередині. Відправляємо нашу свинину в духовку на 2 години на 100 градусів. Ну а там дивіться по вашій духовці. Друзі, десь от-ото скріншот, як до мене їде посилка з Херсону. Це все завдяки нашій армії. Давайте не забувати донатити і їм допомагати. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А в нашій свинині буде таємний інгредієнт. Що це? Це соус, дивіться. Давайте розпаковувати. Розпаковка! Цей соус від Coop Food Chill and Grill. Олександр Coop рекомендував його до м'яса. Ми готуємо рвану свинину, тому будемо коштувати і тестувати. 2 hours later. Ось і пройшло декілька годин, тому давайте відкривати нашу свинину. І додаємо в свинину наш соус. Ну, в принципі, все, збираємо наші хот-доги. Ось наші хот-доги готові, то можемо коштувати. Ваше здоров'я. Це такий хот-дог, знаєте, розорви обличчя. Соус офігезний. Він такий барбекю, трошки з димком. Він пікантний, але він не гострий, він взагалі не гострий. Карнішони і сир чеддер, зрозуміло, це завжди смачно. А от цибуля, трошки маринована, вона додає такої прикольної пікантності. Я раджу.
Свинину ми готували десь 1,5-2 години. Я вам раджу готувати 3 або навіть 4, в залежності від вашої духовки. Чому саме так? Свинина у вас буде розпадатися на волокна і прям таяти у роті. А нам треба трошки пожувати. Ну це теж дуже смачно. Що я можу сказати в кінці? Соус від Олександра Куба смачний. Ходог офігезний. Я вам раджу таке зготувати. З вас лайк, підписка і коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!